Волонтерський рух у Пилипецькій громаді щоденно набирає обертів. Місцеві жителі та волонтери прагнуть по мірі можливостей допомогти всім, хто цього потребує. Нещодавно облаштували центральний склад. Всю допомогу, яку нам надають держави Європи, такі як Польща, Чехія, Словакія, Австрія, ми тут і концентруємо всю і відправляємо вже туди, куди де людям необхідно. Це переселенці, які в нас розмістилися, це переселенці по іншим громадам, по пансіонатам. І також ми допомагаємо переважно військовослужбовцям, які несуть службу десь там на передовій, на лінії, які нам дзвонять, які є наші близькі, які з нашої громади. Ми їм також формуємо машини і відправляємо вже безпосередньо туди, на місця. Цей склад створений нами спільно з волонтерами, які поприїжджали, які поселилися в нашій громаді. Їх близько 30 чоловік. Вони з усієї України, кожен з них має досвід роботи в логістиці, вони контактують напряму з іншими державами і так само нам допомагають по доставці, по формуванні, по розфасовці. Гуманітарну допомогу передають також військовим на передовій та бійцям тероборони. Відправляємо звідси допомогу на 128-му бригаду, яку наша закарпатська, потім на військову частину в Золочеві, військову частину в Дубнах теж відправляли. Вчора від нас поїхала посилка на Київ, так само наші хлопці там в територіальній обороні. Всі продукти та речі на складі посортовані по категоріях для зручності та оперативної видачі. У нас є безліч продуктів харчування, дитячого харчування, потім є в нас подушки, одіяла, постільна білизна, у нас є медикаменти. Для військових в нас наразі є, так само ми сортуємо, куди кому потрібно в першу чергу. Це в них є для військових наколінники, є в нас для військових перчатки стратегічні, тактичні. Потім у нас ще є мобільні телефони, пауербанки, ну все, що необхідно. Тобто у нас є запити з Європи, що вам потрібно, ми їм першимо перелік. Відповідно до того переліку вони нам стараються відправляти допомогу. Сусідні країни надають військову амуніцію та зброю, проте не всі держави дозволяють їх безперешкодне транспортування. Наші знайомі зараз в Чехії замовили на заводі для нас, для територіальної оборони, для військових, які на передовій, бронежилети. Десь близько 100 штук. Ми зараз думаємо, як їх доставити в Україну. Словакія з невідомих причин не пускає бронежилети і каски. Зараз будемо їх завозити через Польщу. На пунктах прийому допомоги працюють швидко та організовано. По прибуттю вантажу як волонтери, так і наші місцеві жителі, тобто всі згуртовані, швидко прибігають, розгружають, сортують і далі ми вже відправляємо куди необхідно. Плюс місцеві жителі так само приносять допомогу, якісь консервації, там, ну, те, що не портиться, тобто продукти приносять на школи для тих, що які для переселенців, приносять сюди, нам ми звідси відправляємо вже на місця. Ну, активно дуже люди розуміють цю ситуацію і включаються, ну, максимально хто як може. Діти під час тимчасових канікул теж не сидять без діла, плетуть маскувальні сітки, підтримують патріотичний дух. У кожній школі плетуть сітки вже другу неділю, які ми вже частину відправили, куди потрібно було, а частина в нас ще тут є на місцях. Час від часу гуманітарну допомогу відправляють до центрального складу в Ужгороді. Пилипецька громада радо приймає переселенців, ми розуміємо їхню ситуацію, безвихідну зараз. Ми приймаємо їх, поселяємо всіма можливими способами, їх забезпечуємо житлом, харчуванням, всім необхідним для проживання. Частина з них, безперечно, переїжджає в приватний сектор, а частина переїжджає, тобто, за кордон. Вони на декілька днів тут зупиняються і переїжджають. Але ми завжди раді, то є наші люди, українці, ми, безперечно, віримо в перемогу нашої держави, наших Збройних сил і надіємося, що це вже скоро все закінчиться. Закарпатці не залишаються осторонь подій, що зараз відбуваються в країні. Прагнуть швидко та ефективно допомагати всім, чим тільки можуть.